В милості великий Він до нас, до наших сімей, до наших діток, до нас. Хранить, беспокоїться про нас, браті і сестри. Слава Йому за все, а особливо за дар спасіння і життя вічне, яке уготовано для нас. У нас один брат на роботі любить постійно говорити: «Скоро додому». На роботі, скоро додому. Знаєте, маючи в виду, що наш дом небесний за облаками. Ми співаємо один псалом. Тому хай Бог благословить, браті і сестри. Так, з кожним часом, з кожним днем все відбиває, відбиває наше время на тій землі і скоро додому. Я прочитаю Слово Боже. Мені впав на серце оцей вірш, я його ношу. Я не буду нічого толкувати, просто прочитаю. Це Фесалонікійцям, перший розділ, перше послання, п'ятий розділ, 23 вірш. «Сам же Бог міра да освятить вас во всій полноті, і ваш дух, і душа, і тіло во всій цілісності, да сохраниться без порока в пришествии Господа нашого Ісуса Христа. Верен призывающий вас, который и сотворит это». Браті і сестри, дуже гарна, глибока думка. Сам же Бог міра. Хай освятить вас во всій полноті, і ваш дух, душа і тіло хай сохраниться в день пришествия Господа нашого Ісуса Христа. І той, котрий призвав нас, він зробить це. Він додержить це. Друзі мої, яка важна думка. В день пришествия Господа нашого Ісуса Христа, щоб був в цілісності, ми готовими зустріти нашого Господа. Алілуя! Сьогодні до нас говорить Господь. І буде говорити через своє слово. Ми зараз призовемо ім'я Господнє. Подякуємо Йому за те, що вірний Він в обітниці своїй. І Він буде промовляти до нас. Відкриємо наше серце, наш ум до розуміння Писання. Йому слава навіки. Амінь. Молимося. О наш Господь! О наш Господь і наш Бог! Славим! Славим! Славим Тебе! Славим Тебе, наш Господь! Ти – Бог міра і любві! Освяти нас, Господі, щоб ми були готовими до дня пришествия Твого, дня зустрічі з Тобою, Господь, щоб наш дух, душа і тіло були, Господі, приготовленими. Ава Отче! Ава Отче! Ти наш Бог! Ти в цьому допоможеш, Господі! Ти допоможеш, Ти благословиш. Ми дякуємо Тобі, Господі, за зустріч на цьому місці другу з другом і з Тобою, Господь. Алілуя. Говори до нашого серця, Спаситель, помаж уста говорящі, Господі, і нас слухаючих. Господі, щоб наша молитва була приємним благоуханням перед Тобою воскуряясь, як жертва вечірня, Господі Ісусе, алілуя, наш Господь, да буде ім'я Твоє прославлено, Ти достоїн слави, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Перед початком нашого вечірнього служіння співаємо всі разом: «Ти мій Бог святий».
Слава Богу, брати і сестри. Господь нам дарував ще той час, коли ми можемо бути в присутності Господній. І кожен з нас особисто, персонально може бути на цьому місці. Слава Господу! Ми прийшли на це місце, і я би бажав би поділитися Словом Господнім перед молитвою. Я роздумував, яке Слово Боже прочитати, щоб воно було для збудування, знаєте. І мені такий, знаєте, приклад навівся, як діти поводяться між собою. І тема моєї проповіді буде «Я і ми». Я вам зараз поясню, що це означає. Навіть отой псалом, який ми зараз співали, якщо ви зауважували перший куплет, другий куплет і приспів, і третій куплет. В першому куплеті було «Ми», для нас буде гарно, добре, і в приспіві співається «Я на твоїх грудях заспокоюсь». Загально і потім персонально, що від мене. Другий куплет теж загально для всіх і приспів, що від мене. І вже третій куплет, вже що моє спасіння і я. Часто в Слові Господньому, воно, знаєте, є, коли людина приходить до покаяння, персонально Господь каже, що ти, як ти. І є загально, коли багато людей приходять. І я буду так перечитувати місця Писання. Перше, що я звернув увагу, дії святих апостолів, коли Петро в Корнелія, він каже, Корнелій, я зараз по тебе послав, і ти добре зробив, що прийшов. Тож тепер перед Богом ми всі стоїмо, щоб почути все те, що Господь наказав був тобі. І ми знаємо, там Петро проповідував, розказував до Корнелія, говорив. І якраз оце місце Писання, яке я передивлявся за діяння святих апостолів, коли Петро йшли в храм молитися, вони казали, що я маю, те тобі даю. Якщо ми того не маємо, ми не можемо дати. І навіть проповідники говорять, благословенне було зібрання, гарне слово, помазане, але коли воно загально, воно, знаєте, зовсім інше, як персонально. А що було для тебе з цього зібрання сказано? Що ти взяв для себе? Ти міг сказати, ну, загально, гарно, але персонально. В основу своєї проповіді я поклав такий простенький віршик Луки, 15 розділ, 21 віршом. Це притча про блудного сина, і озвався до нього той син і сказав, «Прогрішився я, отче, проти неба, супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм». Персональне визнання «я». І зауважте, що він не ставить слово «я» наперед. Він каже «прогрішився я». Тобто «я» вже йде пізніше, після того осознання гріха. Не кажу, я такий от прийшов і покаявся. І коли він, цей блудний син, визнавав перед батьком, він казав, я персонально. Ми могли перечитувати, якщо так перечитувати, з 17-го віршика до 21-го. Тоді він спам'ятався і сказав, скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я тут голоду гину. Встану, піду до батька свого і скажу йому, прогрішився я, отче, проти неба, супроти тебе, недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене як одного з твоїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів, переповнився жалем, побіг він, кинувся на шию йому і почав цілувати його, і озвався до нього той син, прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. Оце коротеньке місце писання, на основі чого я хотів би зауважити. Покаяння сина. Коли йде загально «ми согрішили», воно таке, знаєте, слово говориться, «та, ми всі грішні». Ми знаємо, що ми неправильно поступаємо, ми знаємо. А коли ти кажеш, ти согрішив, і коли ще пророк підійде і скаже, в чому ти согрішив, то, знаєте, страх бере людину,
і людина зовсім по-іншому реагує на ті слова. Коли говориться, ми согрішили, ми кажемо, так, ми согрішили. Ми розпинаємо Христа своїми гріхами, то ми так загально, багато, і я не один такий поганий, знаєте, і воно таке, знаєте, трошки применшує значення гріха нашого. Але коли ми вже скажемо, що я грішив, я пригвождаю Ісуса Христа своїми гріхами до Христа, прибиваю, я роблю те чи інше, і ще якщо ми конкретно назвемо той гріх, Господи, я сьогодні сказав неправду. Господи, я сьогодні щось неправильно дітям відповів, дружині відповів, на роботі щось неправильно схитрив. Коли ми називаємо конкретно гріх своїм іменем, тоді воно має зовсім інше значення. Не коли я кажу, Господи, прости мені за всі мої гріхи, які я зробив на протязі цього дня. Це фраза, яка мені так, знаєте, легше на серці стає, мені так, загально. Я там нагрішився, Боже, ти бачив, там наговорив багато. Коли я кажу, Господи, ти бачив, в тій ситуації з Іваном я сказав отак, прости. А в тій ситуації з Петром я говорив отак, прости. Ми беремо конкретну ситуацію. І це вимагає від нас дію. Блудний син, він перше спам'ятався і сказав, далі, устану і піду я до батька свого і скажу йому. Тобто з його сторони було рішення, встану, піду і скажу. І коли ми вже читаємо з 20-го вірша, каже, і вставши, і пішов, батько побачив той, і озвався, тобто і сказав він своїми вже устами. В нашому житті бувають моменти, коли ми можемо вирішити, так, я неправильно поступив. Але якщо не буде дії, то наше покаяння не буде повне. Я хочу, щоб ви зрозуміли оце речення, яке я зараз сказав. Коли ми осознали свій гріх, але не було дії, нашого покаяння не є повне. 4-5 таких людей, яких я зауважив, які визнавали в Біблії слово «я согрішив», але без істинного покаяння. Як ви думаєте, як таке можливо? Перше, це на пам'ять приходить Іуда Іскаріотський. Каже, я согрішив, невинну кров видавши. Але чи було в його серці покаяння? Ми знаємо Ахан, ізраїльський народ, по колінах, хто согрішив? Загинуло пару чоловік. Ви определяють, яке коліно, з якого рода, тоді виводять і кажуть, а чого ти то? Він каже, я согрішив, бо мені сподобався той плащ, то золото, яке я сховав. Покаяння з одної сторони було. Валаам, Саул, Семей, це тільки декілька імен з Біблії, які казали, я согрішив. Це люди, які признали, так, я согрішив. Іуда Іскаріотський каже, так, я видав кров невинну. Ахан, Саул, каже, Саул, я согрішив, ти тримає того пророка за одіж і каже, але ти мене почти перед народом. Яке в нього покаяння було? Повертаюся знову, без істинного покаяння немає, після признання повинно бути істинне покаяння. Воно покаяння приводить нас до спасіння. І коли ми отримали спасіння, дехто каже, спасіння можна втратити, не можна, то коли я перечитував декотрі місця Писання, вони говорять не за втрату спасіння, а, наприклад, от коли Давид согрішив, він каже, що він втратив радість спасіння. Псалом 50, якщо має хто Біблію, я так скоренько закладку собі зробив, перечитаю. Українська Біблія – це 50-й Псалом, 14-й вірш, в російській це буде 51-12. Давид каже, коли він кається, очисти мене, дай почути мені втіху, обличчя своє не заховуй, каже, верни мені радість спасіння твого. Це 9-й, 10-й, 11-й, 12-й до 14-го вірша. Це Псалом Давидів, коли він кається перед Богом, і він каже про повернення радість спасіння.
Блудний син, коли прийшов до батька, він спам'ятався, він каже, спам'ятався, встану, піду і скажу. З його сторони була необхідна та дія. Він спам'ятався. Скільки у батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Крапка. Якщо би на цьому місці була крапка, що би змінилося в його житті? Ну так, в батька там наймити мають хліба, а я тут з голоду гину. Ну, моя ситуація така, поплакав над своєю ситуацією. Ну, але я сам винуватий. Здається, покаявся. Ну, я сам винуватий, признав свою вину. Але немає тої дії. Встану, піду і скажу. Повинна бути дія в нашому житті. Коли ми каємося, ми кажемо, Господи, прости. В Слові Божому є пару місць писання, котрі кажуть, якщо ти згадав в храмі вже, то піди, примирися з братом, тоді вертайся і принось твій дар. І багато інших місць писання, котрі нас якби навертають, як ми маємо поступати. В Луки 15:7 є радість. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння. На небесах радіють за грішника і той грішник, який кається. Покаяння, воно потребує від нас дії. І щоб ми зробили свою дію, ми повинні персонально прийти до Господа. Я прийшов, я зі своєї сторони роблю те, що з моєї сторони, що я можу робити. Часто в мене от діти, знаєте, між собою там щось неправильно поступають, і найчастіше їхня відмовка, знаєте, яка? Чого ти то зробив? А він так, а ми? Ну, я не сам там крушив, а то от троє чоловік сиділо, їло, то всі накрушили, всі нагрішили. Знаєте, легко так списати на всіх. Там багато нас було, і всі накрушили крошками. Питання з тебе персонально. Ти там був? Ти ті крошки сипав? Ну, до дитини, якщо так звертатися. І ми можемо це перенести в наше духовне життя. Чи я тут, в тій ситуації, каюсь конкретно за свій той один гріх, конкретній ситуації? Чи я так загально кажу, Господи, прости мені всі гріхи, які я на протязі дня робив. Якщо я неправильно поступав, але ти ж пам'ятаєш, коли неправильно поступав. Назви все своїм іменем. Історія в Діяннях апостолів каже за покаяння, віруй в Господа Ісуса і будеш спасений ти сам та твій дім. Це історія Діяння святих апостолів, 16 розділ, 31 віршом, коли Павло був в тюрмі і в'язничний сторож покаявся. Віруй в Господа Ісуса, будеш спасений ти сам і твій дім. І сторож забрав їх того часу вночі, їхні рани обмив і охрестився негайно він сам та його всі домашні. Коли людина кається, є кроки, які слідують після покаяння. Коли ми покаялися, навколишні люди могли бачити нашу зміну нашого життя. Бачили, що ми зовсім по-іншому стараємося поступати, зовсім по-іншому стараємося поводитись. І я би ще прочитав одне місце писання під закінчення. Це обширне місце писання Євреям, 10 розділ з 19 вірша, що коли ми віруємо на спасіння нашої душі. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим. То приступімо зі щирим серцем, в повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла
чистою водою. Він пише ті місцеписання до євреїв, які знали, що таке очищатися, окроплювати, омивати. Ті всі процедури, які були в храмі, він тепер каже, приступімо зі щирим серцем, в повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого, обмивши тіла чистою водою. Тримаємо непохитне визнання надії, вірний, бо той, хто обіцяв. І уважаємо один за одним для заохоти, до любови і до добрих вчинків. Не кидаємо збору свого, як то звичай в деяких, але заохочуємося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви. А страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Хто відкидає закона Мойсеєво, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки додумуєтеся заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, хто кров заповіту, що нею освячений, зазвичайно вважав, і хто духа благодаті зневажив. Бо знаємо того, хто сказав, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. І ще, Господь буде судити народа свого. Страшна річ впасти в руки Бога живого. Згадайте ж про перші дні ваші, як ви просвітилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви були то видовищем зневаги і знущання, то були учасниками тих, хто жили так, що жили так. Ви бо страждали із ув'язненими, і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і боритись не буде. А праведний житиме вірою, і коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Я прочитав такий, знаєте, якби більший уривок, щоби, ну, думав, може, виборочно читати віршиками, але потім Господь мені так поклав на серце, каже, кожен прийме те, що йому було необхідно. Знаєте, дав би Господь, щоб ми прийняли до серця свого персонально. Не те, що загально говориться слово до всіх. Слово говориться до мене в першу чергу. Не те, що загально всі согрішили, а я согрішив. І не те, що Боже, прости за всі мої прогріхи, які я зробив в минулому дні, в той час, коли Боже, прости мені конкретно, там согрішив, в тій ситуації. Господь бажає мати з нами розмову. І Господь хоче, щоб ми з ним спілкувалися персонально. Я і він. Відкриваємо наші серця перед Господом, сповідуємося. І коли ми каємося, щоб були поступки покаяння, щоб ми пустили свою ногу, пішли, покаялися перед Господом, пішли, примирилися з братом. Почули загально, прийняли це як персонально. І тоді Господь буде працювати над нашими серцями, буде давати нам ту духовну поживу, коли ми читаємо Слово Господнє. Боже, це для мене. Хай Господь нас благословить. Будемо молитись. Алілуя, слава тобі, Господь, Бог наш, Батько наш, Отець дорогий. Дякуємо тобі, Господь, за Слово, яке ти промовляєш до кожного серця. За те, що ти врозумляєш, Господь, навчаєш, як нам жити, поступати. Ти, Господи, благословляєш нас через Слово Твоє. Ти благословляєш кожен момент нашого життя. Ми дякуємо Тобі. Слава Тобі, Господь, за спасіння, за дар вічного життя, за прощення, очищення, освячення. Дякую Тобі, Господь, що Ти благословляєш нас. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти милуєш. Ми дякуємо Тобі, Господи, що ми можемо називатися, бути дітьми Твоїми, що ми, як народ Твій, можемо збиратися перед лицем Твоїм. І Ти промовляєш до нас, Господь, слова книги Твоєї, як нам жити, поступати. Ти благословляєш нас, щоб ми роздумували над Словом Твоїм. Даруй, Господи, щоб ми персонально приймали це, як кожен до себе.
Господи, благослови, щоб ми, Господи, в пустині не відійшли з цього місця, а наситилися духовною поживою від Тебе. Ти промовляй те, що Ти бажаєш промовити до кожного серця. Благослови цей спів, благослови це служіння, щоб ми, Господи, не забували дякувати Тобі, прославляти Тебе, превозносити Твоє святе ім'я. Благослови співаючих, благослови молящихся, кожного, хто прийшов на це місце, хто має нужди, потреби, проблеми, Ти, Господи, вислухай, щоб наша розмова це була не монолог, а діалог. Господи, благослови наше це служіння, яке буде в подальшому житті, ходженні. Хай Твоє ім'я звеличується, прославляється. Тобі хай лине слава з наших уст, з наших сердець. Вічно живий Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Співаю всі разом. 37. Спасен я, о яка то радість. 37. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Дякую Богові ще раз за цю можливість стояти перед вами. І сьогодні моє бажання не говорити якусь тематичну проповідь,
Сьогодні моє бажання, щоб ми разом з вами пороздумували над одним місцем писання на сьогодні молитовне служіння. І підходячи до молитви, просто щоб в серці своєму ми настроїли себе на те, щоб шукати Господа. Я знаю, що Бог уже говорив до нас в цьому зібранні. Через слово я знаю, що Бог буде ще говорити і після мене. І вірю під час цього слова. Господь, Він сьогодні говорить до нас. Ви знаєте, в Біблії є місця писання, можна сказати, всі ми тут, хто сидимо, ми віруючі люди, хтось уже дуже давно, хтось 20 років, хтось 30, хтось 40, хтось з самого дитинства він народився у віруючій сім'ї, ходить в церкву, прекрасно знає, слухає проповіді, місця писання. І знаєте, в Біблії ми знаходимо місця писання, які ми вже дуже добре знаємо на пам'ять, правда? Є місця писання, які ми вже читали 10 раз, деякі сотні раз. Є багато місць писання, які ми вже знаємо на пам'ять. Є місця писання, на які ми вже слухали, може, десятки, а може, і сотні проповідей. І так в нас у людей буває, що коли ми щось уже знаємо на пам'ять, коли уже щось ми завчили, коли вже щось відноситься до автоматизму, ми порою чуємо це, або навіть самі произносимо ці слова, і ми до кінця не думаємо або не вкладаємо зміст, які несуть ці слова. Ну, наприклад, молитва «Отче наш» – це слова із Писання. І давайте будемо чесними, чи завжди ми вдумуємось і вникаємо в ці слова, коли говоримо їх? Ну, чесно. Правда, буває так інколи, що ми просто вже ця молитва, ці місця писання, вони вже на автоматі в нашій голові, і ми порою їх говоримо інколи в кінці зібрання, чи ще десь, чи дома спішучи десь на роботу, чи вже перед тим, як лягати спати, ми говоримо ці слова, але думками ми десь далеко. Буває так в нас чи ні? Буває. То, що ми ці місця писання завчили. І до чого я веду? Я веду до того, що як важливо, брати і сестри, щоб в кожне місце писання ми вникали. Тому що часом ми самі себе обмежуємо від того, що Бог хоче сказати для нас. Так, можливо, ми якесь місце писання вже чули 100 раз. Скажіть, будь ласка, а на 101-й раз Бог може промовити до нас чи ні? Може? Може. Може. Навіть якщо ми це місце писання вже чули, знали і говорили багато разів, Бог через нього може і хоче промовляти до нас. Тому як важливо, чуючи, читаючи, повторяючи, проїзносячи, виголошуючи якісь місця писання, як важливо вникати в те, що ми говоримо. Як важливо нам це робити. Амінь? І на одне із таких місць я би хотів, щоб ми сьогодні з вами разом пороздумували. Це є 22-й псалом. Знаю, що його знають і дорослі, і малі, правда? І дорослі, і малі, ми знаємо цей псалом. Перших 4 віршика візьмемо сьогодні. І з Божою допомогою разом з вами ми попробуємо вникнути, попробуємо вдуматись, попробуємо купнути і для себе отримати слово від Господа. Прочитаємо з 1 по 4 вірш. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буде. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імені свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твій жезл і твій посох, вони мене втішать. Ну, найперше, давайте ми згадаємо або ще раз подумаємо, хто є автором цього псалма. Хто написав псалом 22? Давид. Давид. Давид був автором цих слів. Давид пише, Господь, то мій пастир.
Ви знаєте, коли Давид говорить в цьому місці, він не говорить і не кидає просто слова на вітер. От просто якесь слово почув, знав і відносить його до себе. Давид чітко знав, що означає «Господь, то мій пастир». Ви знаєте, інколи ми говоримо якісь слова для Бога, чи в молитві, чи в пісні, чи навіть самі по собі ми говоримо якісь слова, і ми не вкладаємо в них зміст. Ми неодноразово співаємо «Все тобі даю», правда? Ну, коли приходиться віддати все, не завжди виходить. Інколи ми кажемо, Боже, за тобою піду, куди б ти не повів. Ну, коли Господь нам каже піти до людини, яка не дуже нам подобається, ми кажемо іншим разом. І тих прикладів можна продовжувати і продовжувати. Но Давид, говорячи тут, він чітко знає, що він говорить. І він вкладає чіткий зміст у слова «Господь, то мій пастир». Чому? Тому що сам Давид, він був пастором. Він добре знає, що означає бути пастором. Він мав отари, він пас їх. І Біблія нам говорить, що Давид, він був непоганим пастухом, правда? Тому що написано, що коли навіть приходив лев чи медвідь, він накидався на цих овець, він хотів красти, він хотів знищити, то Давид не втікав додому, Давид не ліз на саме вище дерево, Давид десь не ховався в якусь печеру, але написано, він доганяв цього медведя чи цього лева, вихвачував цю овечку і роздирав його. Чому? Тому що сам він старався бути добрим пастиром, він любив своїх овець, він старався для них, він старався їх повести в найкращі місця. Давид був добрим пастухом. По чому я ще знаю це? По тому, що коли вже він став пастором Ізраїля, він любив свій народ. Давид був добрим пастором, пастухом був добрим. І от оцей Давид, який був пастухом, потім став царем, в один із моментів свого життя він пише і каже, «Господь, то мій пастир». Він називає Господа своїм пастиром. І сьогодні, вдумаючись в ці слова, Господь – то мій пастир. Ви знаєте, кожна людина, яка живе на цій землі, вона вибирає собі пастиря. Вона вибирає собі пастиря. Хтось вибирає для себе пастиря, можна вибрати любу річ. Хтось вибирає для себе, робить пастором просто гроші чи якесь багатство. Є люди, які роблять це, і вони слідують за цим, вони стараються робити те, що, щоб досягти, куди от їх це багатство веде, куди оця жадоба грошей їх веде, туди вони йдуть, туди вони слідують. І ми, напевно, часто зустрічаємо таких людей. Хтось робить пастором для себе якусь славу, і людина все, що робить, все, що старається, все, що вона вкладає, це щоб іти за цією славою. Можна зробити пастором для себе якусь іншу людину, можна друга зробити пастором. І йти за ним, куди він скаже, що він робить, і оцю людину слідувати за нею. Можна зробити пастором, чоловік може зробити пастором жінку, а жінка чоловіка, своїм пастором. Поставити во главі. Пастором можна зробити своїх дітей, діти можуть зробити своїм пастором батьків. Ми вибираємо насправді, хто буде пастором нашим. Ми. Кожна людина робить вибір за себе, і ніхто цього вибору не може зробити за нас, і ми не можемо зробити за когось. І якщо батьки ходять в церкву, і вони слідують за Господом, як би вони не хотіли, але вони не можуть зробити цей вибір за своїх дітей. Можна привести людину в зібрання, можна посадити на першу лавку, можна дати мікрофон в руки, вивчити пісню, але кожен для себе робить вибір, хто є його пастором. І більше того, брати і сестри, можна в церкві бути багато років і в той самий момент мати пастиря десь на стороні. І в той самий момент зробити пастором свого життя щось інше. Релігію можна зробити своїм пастором, традиції, якісь передання можна зробити своїм пастором. Власну гординю, своє «я» можна зробити своїм пастором і за ним слідувати, і сидіти в лавці церковній, і співати пісні, але ходити за своїм «я». Хтось робить гріх своїм пастором, хтось робить свої пожадливості. Тому, говорячи такі слова, дуже важливо подумати і провірити себе.
Господь – то мій пастир. Господь – то мій пастир. Що означає назвати когось пастором? Що означає, коли я говорю, що Господь – то мій пастир? Що означає, коли я хочу, щоб Господь був моїм пастором? Коли я називаю когось своїм пастором, це означає, що якщо він пастир, то я є хто? Я його вівця. Я його овечка. О, як порою нам неприємно, може, визнати себе овечкою. Нам би хотілося бути левом, нам би хотілося бути якимось грізнішим звіром. Ну, але ж не овечкою, правда? Ну, коли я говорю, що Господь – то мій пастир, Давид, говорячи, що Господь – то мій пастир, він каже, я його, значить, вівця. Я прекрасно знаю, хто такий пастор, а хто така вівця. І він каже, я, значить, вівця. Коли ми говоримо, Господь – то мій пастир, ми смиряємо себе і говоримо, Боже, значить, я твоя овечка. Коли я говорю про когось, що хтось є мій пастир, це означає, я смиряюсь під міцну руку Божу і йду за ним. Ви знаєте, люди, які пасуть корів, вони женуть їх, і пастир йде за коровами. Да? Кому приходилось пасти корови, то корова ніколи не йде за пастухом, хіба він її на ланцю веде. Но коли він її просто жене, корова йде впереді, пастух ззаді. Но пастух, який пасе вівці, він іде впереді, а вівці йдуть за ним. І навіть якщо в нього велика отара, 3000, 5000 овець, вівці йдуть за своїм пастором. І Ісус Христос в Євангелії від Івана в 10 розділі, він так і каже, що мого голосу слухають вівці мої. Каже, пастир виводить їх, і вівці слідують за ним, бо знають його голос. Вівці слідують за ним. Коли я говорю, що Господь – то мій пастир, це означає, я готовий слідувати за ним, куди б він мене не повів. Я готовий смиряти себе. Господь – то мій пастир, це означає, моя воля, мої бажання сьогодні вже не мають ніякого значення, тільки його. Уже йду не куди я хочу, а я йду туди, куди мене веде мій пастир. Ось це означає визнати когось пастором. Визнати когось пастором – це означає жити не своїми бажаннями, а бажаннями мого пастора. Ось що означає зміст слів «Господь – то мій пастир». Господь – то мій пастир. Давид вибрав собі Господа пастиром. Чому? Давид, ну ти ж молодий хлопець. Тобі ж теж потрібні гроші. Ну ти ж не збираєшся вівці пасти все життя. Ну зроби собі пастором гроші, владу, добитись якоїсь кар'єри, ну стати зятем царя, окей, ну ти от... Уже, можна сказати, за крок до того, да? Но Давид каже, Господь – то мій пастир. Чому Господь, Давид? Тому що Давид ще з молодих років, брати і сестри, Давид ще з молодих років чітко зрозумів і пізнав, хто такий Господь. Він чітко зрозумів і пізнав, хто такий Господь. Господь – це творець неба і землі. Господь – це той, хто тримає все в своїй руці. І життя Давида, і моє життя, і ваше життя, брати і сестри. І Давид це зрозумів, що ні один його крок, його життя, його наступний подих залежить тільки від Господа. Господь є його пастир. Йому потрібний Господь за пастора, тому що Бог є любов, тому що Боже бажання – це благословити людину, це провести її по найкращим дорогам. Боже бажання принести мир, радість, життя людини. Тому найкращий пастир, який можна бути в нашому житті, це є Господь. Алілуя! Це є Господь. І як важливо пам'ятати і розуміти це і молодим, і старим, що Господь – це найкращий пастир. Він – найкращий пастир. І коли ми подивимося на життя Давида, він пройшов з цим пастиром через все життя. Починаючи від пастуха,
І закінчуючи старим царем, який помирав, він мав пастиря, і його пастир був Господь. Алілуя! І далі цей вірш ми читаємо, і йде як продовження. Господь, то мій пастир, тому в недостатку не буду. Господь, мій пастир, тому я не буду в недостатку. Я не знаю, як моє життя складеться завтра. Я не знаю, які прийдуть обставини. Я не знаю, які будуть моменти, але я знаю, що я не буду в недостатку, тому що я в руці свого пастора Господа, а він той, хто піклується про мене. Пастир піклується за своїх овець. Пастир дбає про своїх овець. Пастир веде їх туди, куди буде найкраще для них. Господь, то мій пастир. Тому я не буду в недостатку, каже Давид. Я не буду в недостатку. Давид, ну а що в тебе в житті завжди було все добре? А ти забув, як ти втікав від Саула, як ти ховався по печерах, як ти біг, як той, можна сказати, останній втікач. Ти забув? Ні, не забув, але Бог був зі мною в печері. Так чи ні, брати і сестри? Бог був з Давидом і в печері. Бог був з Давидом і в труднощах. Бог був з Давидом в той момент, коли Саул кидав в нього списа. Бог був із ним, бо він був його пастир. Тому недостатку не буду. Було скрутно, але Давид завжди мав хліб і до хліба. Його гнали, але Бог завжди давав йому мирний сон. Тому в недостатку не буду. І ви знаєте, на що я ще звернув увагу в цих словах? Інший переклад, англійський, один із англійських перекладів, дуже гарно приводить цей вірш. Я прочитаю по-англійськи і перекладу для вас по-українськи. The Lord is my shepherd. I have all that I need. Іншими словами, цей вірш можна перекласти: Господь, то мій пастир. Я маю все, що я потребую. Господь, то мій пастир, я маю все, що я потребую уже. Хтось колись сказав такі слова, що якщо ти маєш Господа, то ти маєш все, що тобі потрібно в твоєму житті. Як важливо нам розуміти і пам'ятати, якого ми маємо пастиря, брати і сестри. Ми маємо все, що нам потрібно. Якщо я маю Його, якщо я маю Ісуса, все остальне в цій землі, матеріальне, фізичне, воно не має ніякого значення порівняно з тим, що я маю. Один такий приклад, напевно, він буде відомий. Мені здається, я навіть вже колись його розказував в нашій церкві. Ну, повторюся, просто він дуже підходить до цього моменту. Колись в одній церкві маленька дівчинка так вчила оцей 22-й псалом і дуже хотіла розказати його перед церквою, вийти для братів, для сестер, поділитися псалмом. Вона вчила, вона старалась, і прийшла та неділя, вона вийшла на сцену, взяла мікрофон і сказала перші слова: «Господь, то мій пастир». І так вона бідно хвилювалась, що в той момент забула, що має бути далі. І вона так замовчала на секунду, стиснула плечима і рішила попробувати ще раз: «Господь, то мій пастир». І вона не могла ніяк згадати, що далі, що далі. Забулась, опустила в очі, люди в залі дивились на неї. І вона так знову трошки і стало незручно. І вона вирішила: ну я ще раз попробую. Господь, то мій пастир. І коли вона зрозуміла, що вона не зможе згадати, що далі, то вона сказала такі слова: Господь, то мій пастир, а мені більше нічого іншого не треба. Поклала мікрофон і пішла, і сіла. Як важливо це розуміти, що коли Господь, то мій пастир, то нам більше нічого не потрібно. Все інше не має значення, все інше не має ніякої ціни. Повірте, все інше – це просто минулі набуті речі. Сьогодні ми їх маємо, завтра ми їх втрачаємо. Сьогодні ми купляємо щось нове, завтра воно робиться старим. Що би ти не купив? Чи це золото, чи це срібло, чи це новий автомобіль, чи це новий будинок, чи ти побудуєш бізнес, чи ти побудуєш саму велику компанію в Америці. Прийде день, коли це все стане старим. Але коли Господь є твій пастир, це ніколи не стане старим. Це ніколи не зробиться несвіжим. Кожен день Він обновляє свою милість над тобою, наді мною. Слава Ісусу! Другий вірш ми читаємо. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Брати і сестри, ви бачите, куди веде Господь? Ви знаєте, люди вибирають собі різних пастирів, і ці пастиря заводять дуже часто не туди, куди би люди хотіли. Дуже часто так є.
Не туди, куди би люди хотіли. Хтось робить пастором якихось політиків, якогось президента, і дуже часто вони не туди заходять. Пам'ятаєте, що було в Радянському Союзі? Скільки людей повірили в ідею? Пам'ятаєте, да? Хто старший, пам'ятаєте ще краще, як я. І куди ця ідея завела? Куди ці лозунги, ці всі обіцяння, це світле майбутнє? Прийшло для когось це світле майбутнє? Ні. Ну чий пастир Господь? Давид каже, на пасовиськах зелених оселить мене. Оселить мене. Що означає це? Це означає, що я буду жити на зелених пасовиськах. А що може бути краще для вівці, як на зелені пасовиська? На тихою воду мене запровадить. Ви пробували колись пити з бурхливої річки? От схилитись над гірською річкою, коли все бурлить, напитись води. Ви пробували? Бути мокрі і нічого не нап'єтесь. На тихою воду, на спокійну, де приємно пити, де свіжа вода, де те, що потрібне для моєї душі, оце мені дає Господь. Нам, як віруючим, як добре знати, куди веде мене мій пастир. І Писання нам це відкриває. На зелені пасовиська, на тихою воду. Ось куди тебе і мене веде наш пастир, якщо ми його вибрали, якщо Господа вибрали своїм пастирем. На пасовиськах зелених. Оце те, що чекає на нас. І немає значення, де я є зараз. Давид, ну ти ж Господь твій пастир. Ну подивись, ти зараз втікаєш, ти втікач, за тобою гониться Саул. Ти, як кажуть, саме розшукуване лице от в Ізраїлі. Тебе шукають і воїни, і Саулові люди. Саул бігає за тобою. Ти про які зелені пасовиська? Ти в печері ночуєш, ти на камінь кладеш свою голову. Про які пасовиська ти говориш? Давид чітко знав, немає значення, де я зараз. Мій пастир мене веде туди. Немає значення, де я зараз, немає значення, які обставини, немає значення, що мої очі бачать, що чують мої вуха. Господь, то мій пастир, який веде на зелені пасовиська, який веде на тихою воду, на тихою, який подає те, що нам треба. Більше того скажу. Ви знаєте, дуже часто ми думаємо про зелені пасовиська, про матеріальне. От Господь, то мій пастир, то я буду просто в зелені купатись. Ви розумієте, про що я, да? В якій зелені? Люди хочуть купатись в зелені. Ну не в цьому суть. Господь, то мій пастир, який веде мене на зелені пасовиська і на тихою воду. Знаєте, можна матеріально мати все, а тут мати такий біль, такі переживання, такий страх, що тобі нічого миле не буде. Ну як важливо, коли незалежно від того, що навколо, твоя душа на зелених пасовиськах. Твій дух п'є тиху чисту воду, яку дає Дух Святий. Як важливо про це пам'ятати і цим цінити, і до цього стрімитись. На зелені пасовиська він нас веде. Далі, третій вірш. Він душу мою відживляє. Він душу мою відживляє. Англійський переклад каже, він робить refresh, освіжає. Знаєте, є в житті нашому моменти, я думаю, ми всі переживали. Коли в тебе таке враження, що ти як в пустелі, в пустині, да? Може, навіть і цих днів жарких нам приходилось відчувати. Коли ти хочеш пити, коли ти виснажений, коли оця жара, вона тебе давить. Ну, це фізична жара. Ну, буває такі духовні обставини в твоєму житті, що ти просто таке враження, що ти як в пустелі, тебе сонце пече, і ти не розумієш, як бути далі, де ділися твої духовні сили, приходять якісь спокуси, приходять якісь випробування, десь щось діти не так сказали, десь щось близькі, десь чоловік, десь батьки, на роботі якісь труднощі, і ти просто себе відчуваєш, що ти втомився. То Давид каже, що Господь той пастир, який душу відживляє, який дає свіжість тобі. І коли ми приходимо до Бога в різних обставинах, в різних переживаннях, коли я приходжу, схиляю свої коліна перед Ним, починаю молитись, приходить свіжість від Господа. Ви переживали таке коли-небудь? Брати і сестри, приходить свіжість від Господа.
Відживляє, дає сили. І ти ставав на коліна, ти не знав, як тобі далі бути. В твоєму житті була така ситуація, що ти не знав, як поступити, як з цього вийти. Но після молитви ти піднявся повний сил, ти піднявся повний віри, і ти готовий йти вперед, бо Господь твій пастир, той, який відживляє твою душу. Той, який відживляє. Той, який дає сили. Ви знаєте, добрий пастор, коли овечка якась десь побилась, десь поранилась, він бере її, перев'язує рани і несе на своїх плечах. Ось добрий пастир. Він той, хто відживляє, дає сили встати знову. Ви знаєте, є лідери, де людина впала, вони махнули на неї рукою і сказали, все, ти нікому не потрібний, прощавай. Но Господь той пастир, який піднімає, який відживляє, і Давид знав це. В його житті були падіння, але Господь був його пастир, який не відвернувся, а який підняв, який укріпив, зміцнив, і Давид пішов далі за Господом, алілуя. Він душу мою відживляє. Ось хто Господь. Алілуя. Він той, хто відживляє душу мою. Провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Запам'ятаємо собі таку річ. Бог своїх дітей, або, скажімо так, Ісус, добрий пастир, веде свою отару по тільки по тих дорогах, які принесуть славу імені Його. Я не знаю, що сьогодні в твоєму чи в моєму житті, але одне я знаю точно, що якщо Господь твій пастир, то ця дорога, ці обставини, ця ситуація принесе славу для Господа, і Господь прославиться в нашому житті. Зі всіх обставин, які б ці обставини не були, які б складні вони не виглядали, зі всіх обставин Господь виведе нас так, що всі побачать, яке велике та славне Боже ім'я. За всіх переживань, зі всіх болів, Господь виведе нас так, що всі побачать, що блаженний той, хто надіється на Господа. Блаженний той, хто надіється на Господа. Що сьогодні в твоєму житті? Що сьогодні в твоїй сім'ї? Що сьогодні в твоєму серці чи в моєму? Якщо Господь наш пастир. Повір мені, дорогий брат, дорога сестра, повір мені, все вийде на Його славу. І всі побачать, що ніколи не буде засоромлений той, хто надіється на Господа. І, можливо, це слово сьогодні іменно для когось. Я знаю, що для мене в першу чергу. Знай, дорогий брат і дорога сестра, Бог виведе зі всього так, що Його імені буде слава. І люди скажуть, оце блажений чоловік, бо він надіявся на Господа. Оце щасливий брат, оце щаслива сестра, оце щасливий сусід, оце щаслива мама, чи тато, чи син, чи дочка, бо він надіявся на Господа. Галілуя, галілуя. І четвертий вірш. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Каже Давид, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви? Хто як не Давид, но він прекрасно знав, що таке ходити долиною смертної темряви не один раз. Від тестя втікав, від сина втікав. Не один раз в його житті були моменти, де йому приходилось іти долиною смертної темряви. І дивіться, Давид пише цей псалом, ця пісня лється з його уст. І він каже, Господь мій пастир, я не буду в недостатку, я маю все, що мені треба. На зелених пасовиськах він мене поведе. Він говорить далі, він той, хто відживляє мою душу, він той, хто все робить, і його ради свого імені, все буде для слави його в моєму житті. І далі він каже, навіть якщо я піду долиною смертної темряви. Навіть якщо в моє життя прийдуть такі обставини, коли сонця не буде видно, коли важко, коли сльози, коли біль, коли переживання, долина смертної темряви, це ти чуєш, може, отой голос, отой рик диких звірів, це той голос, коли це та темрява, коли темно, коли страшно, коли, може, якісь переживання, коли біль, коли ти дивишся вперед і ти не бачиш просвітку, то Давид каже, навіть якщо я піду цією долиною, ти при мені. Я не буду боятися злого, бо ти при мені. Я не буду боятись, Господь.
Браті і сестри, Господь є той пастир, що коли в наше життя приходять найскладніші моменти. Писання каже, якщо ти в день недолі знесилився, коли приходять в наше життя дні недолі, Господь є з нами. Він не забув, Він не відвернувся, Він не поїхав на вакейшн, Він не зайнятий іншими справами, Він є з нами. І в тій долині Він є близько, Він провадить, і Він дає сили. І забирає всякий страх. І мені приходилось бачити людей в своєму житті, бачити людей, які проходили в дуже складних обставинах. І коли я дивився на них, мені в той момент було важко зрозуміти, чому в них нема страху, чому мир і спокій. Чому вони далі схиляють коліна перед Богом і твердо вірять, бо Господь їхній пастир. Бо ти при мені. Оці слова, бо ти при мені. Інший переклад каже, бо ти близько-близько на моїй стороні. Коли ми йдемо долиною смертної темряви, знаєш, де Господь? Близько-близько тебе. Близько-близько тебе, на твоїй стороні. Ні, Він не відвернувся, Він не забув, Він близько нас, брати і сестри, провадить і дає сили. Бо Він є наш пастор. Бо Він є наш пастор. Твій жезл і твій посох, вони мене втішать. Вони дають мені відчувати себе в безпеці. Вони дають мені відчувати себе захищеним і заспокоєним. Твій жезл і твій посох. Іншими словами, можна сказати, це ота палка, яку має пастух. То оця палка дає відчувати, що я є в безпеці. Господній жезл. Що я є в безпеці. Бог виводить свого Ізраїля. Повстає Єгипет. Багато всяких труднощів. А Бог проводить свій народ через море, через пустиню, береже, хоронить від чужих народів, бо він був їхнім пастором. Дії апостолів ми читаємо, першоапостольська церква. Які переслідування, які гоніння, а церква шириться, і церква росте, і церква проходить, і Бог проводить. Ми читаємо служіння Павла, він іде з міста в місто, там побили, там йому те зробили, там йому шкоду, там посадили в тюрму, там закували в кайдани, там добре набили, там на нього наговорили, що тільки могли, там согласилися його вбити і знищити. А Бог його пастор, Ісус його пастор, і він проводить із кожної долини, із тої темряви, і веде його славу в славу і прославляється в його житті. Брати і сестри, якого великого пастора ми маємо з вами? Як важливо для нас пам'ятати і цінити? Як важливо для нас, щоб ці слова, вони не просто були завчені, щоб це не були просто слова пісні, які ми от зараз ми заспіваємо, брати і сестри, але щоб це були слова нашої віри, що Господь то мій пастир. Брати і сестри, ще раз і ще раз утвердімося в тому, як добре мати пастора Господа, як добре, коли Ісус Христос Хтось є твій пастор. І якщо, можливо, в своєму житті хтось зробив крок вліво, вправо, можливо, хтось вибрав собі якогось іншого пастора, можливо, ти сьогодні дивишся, а ти біжиш взагалі за чимось непотрібним, то нехай Господь буде твій і мій пастор. І ми ніколи не засоромимося. І ми пройдемо до кінця. Брати і сестри, він є той пастор. Він є той пастор, який веде, який укріпляє, який близько з нами. Брати і сестри, цінімо ним, шукаймо його, прагнімо до нього. Ви знаєте, Господь ще раз він нас направляє в ту сторону. І сьогодні ми чуємо, і в неділю, і оці всі, Господь є той, хто хоче мати єднання з тобою. Хто хоче мати єднання з тобою. Господь є той, що він не хоче, щоб ми просто були от християнами, які ходять в церкву, які десь колись прочитали Біблію, от просто виконують якісь традиції. Господь, він той, який бажає бути пастором твого і мого життя. І коли ти і я, ми візьмемо за пастора Господа, ми будемо самими щасливими людьми на землі. Самі щасливі люди – це ті, які зробили Господа своїм царем і Богом. Давайте ми схилимо свої коліна. І давайте ми в цій молитві ще раз скажемо, Господь, ти є мій пастир, ти є мій цар, ти є мій спаситель, ти є мій відкупитель, і я буду йти за тобою. Галілуя, Господь! Галілуя, Ісус! Ми величаємо, ми прославляємо тебе, Боже, ребедешіра баралаудис. Хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі, Ісус! Ребедекедушіра баралаудис, паралібереглорія, ребедеглоріяс.
Халелуя, халелуя, рекеду шиндоро лебере лайдес пара лебере лориес. Халелуя, рекеду широ бара лебере лория, ребеди широ бере керо лебере лайдес. Ісус Господь, алілуя. Ми схилились перед Тобою в цей вечірній час, Господи. І це слово, яке ми чуємо від початку цього зібрання, це слово, яке ще ми будемо чути. Ісусе, Боже, Ти промовляєш наше серце. Говори, Господь, нехай серця наші будуть відкриті, Боже. Дай ніколи не бути байдужими до того слова, навіть якщо ми його вже знаємо давно, навіть якщо ми вже чули його багато раз, дай ніколи не робити байдужими своїх сердець. Ісус, ми сьогодні ще раз і ще раз хочемо сказати на цьому місці, Господь, Ти є наш пастор, Ісус, Ти є мій пастор, Господь, алілуя, і ми хочемо за Тобою йти, ми хочемо за Тобою слідувати, куди б Ти не повів, Господь, куди б Ти не показав свій шлях, Ісусе, дай йти за Тобою, дай бути слухняними Твоєму голосу, дай завжди чути Твій голос, слідувати по Твоїх слідах, Ісусе, дай шукати волі Твоєї, дай шукати в першу чергу царства Твого, правди Твоєї, дай вникати, Господь, в Слово Твоє, Ісус, алілуя, алілуя, ребедиші, рабаралаудес, Ісус, і як би не складалось наше життя, Ти є наш пастор, Боже, і ми ні в чому не будемо нуждатись, і я не знаю, через, Боже, через що зараз проходять мої брати і сестри. Боже, Ти бачиш, через що, можливо, зараз я проходжу, Господь. Ти є наш пастир, і ми знаємо і віримо, що ми не будемо в недостатку. Господь, то є наш пастир, і ми вже маємо все, що потрібно для нас. Алілуя, Господь. Благослови нас, Спасителю. У нашому житті дай сили іти за Тобою, триматись Тебе. Господь, дай пам'ятати завжди, що Ти той, хто відживляєш нашу душу. І якщо сьогодні хтось потребує, Господь, потребує свіжості Духа Святого, Боже, прийди, торкнися того серця. Халилюя! Халилюя! Можливо, хтось себе сьогодні відчуває, як в тій пустині. Боже, дай свіжість, принеси мир, принеси спокій. Господь, Твій жезл і Твій посох, вони нас втішать. Боже, Твоя могутня рука, вона є близько нас. Ти оберігаєш, Ти захищаєш, Ти стаєш в проломі. Господь, ми дякуємо Тобі. І коли десь ворог, він піднімається на нас, то ти той, як добрий пастор, ти вириваєш, ти тримаєш свої руці і ти бережеш. І я знаю, вірю, Боже, що коли ми знаходимося в Твоїй руці, то ніхто нас не вириве. Коли ми знаходимося в Твоїй отарі, то ніяке зло нам не нашкодить, бо ти той, хто пильнуєш і хто оберігаєш. Боже, дай іти за Тобою, дай бути слухняними Тобі, дай шукати Твого лиця, Ісус. Молим Тебе, благаємо. Веди нас, Спасе. Халилюя. І нехай це слово, воно з'єднається з вірою нашою і принесе плід для Твоєї слави. Боже, все, через що ми проходимо, все наше життя, нехай буде для слави Твоєї. Нехай прославишся Ти. І нехай через наше життя люди побачать, що блажений, щасливий той, хто надіється на Господа. Тобі слава, Тобі хвала і поклоніння. Амінь. Співаємо всі разом 346. Я буду співати в кожний час. 346. Thank you.
Слава Господу, дорога церква! Ви знаєте, слухали гарне слово і гарний псалом заспівали. Я думаю, що після цього ми отримали добру інструкцію, що робити, коли сумно стає. Співати для Господа, молитися. Я кажу, Яків, хто із вас сумний, нехай молиться. А хто веселий, хай співає. Ви знаєте, коли і сумно, теж співати. Це добра відповідь проблемі, це добра відповідь смутку, це добра відповідь лукавому, який прийшов, щоб нас засмутити, щоб унилий дух сушив наші кості. Як саме краще відповісти? Як саме краще зреагувати на це все? Як зробити так, як говорять переможці? Написано, що переможець успадкує все. Як переможець відповідає, коли приходить скорбота? Він співає, він славить Господа в усіх моментах свого життя. Чи весело, чи прекрасно, чи все вийшло, чи добре заробив, чи прийшло здоров'я, чи є радість, і чи прийшов смуток, одинаково він завжди говорить: слава Господу. Я хотів сьогодні також перед нашою молитвою поділитися деякими словами. Це написано в посланні до Філіппян. 4 розділ, 6 вірш. Інтересні слова, які деяких людей, які недобре знають Писання, недобре ще пізнали Господа, не утвердились, вони заставляють їх зрадіти, заставляють їх розслабитись. Але коли ми добре розуміємо Писання, то це не завжди, не зовсім є так. Каже Павло, 4 розділ, 6 вірш, послання до Ефесян. Ні про що не турбуйтесь. Гарне слово, правда? Ні про що не турбуйтесь. То можна сказати, завтра на роботу зранку не йдемо. Хтось може і вечором сьогодні. Все, Господь за мене про все подбає. Діти ростуть, на що про них турбуватися? Господь подбає. Холодильнику стало пусто, ну на що переживати? Господь сказав, так написано. Чи одежа вже стала непригодна, на що і про неї дбати? Здається, ні про що не турбуйтеся. Таке інтересне слово. Але Біблія говорить про те, щоб ми турбувалися про наше земне життя. Навпаки, навіть вона заставляє нас це робити. Не то, що заохочує, а просто якби наказує нам робити це. Каже Писання, коли хто про своїх, особливо про домашніх, не дбає, той відрікся віри, і він гірше невірного. Так строго, суворо так. Що хто про домашніх не дбає, про дітей або про немічних старших, які є, яким потрібна забота. Якщо ми про них не дбаємо, то ми гірші за невірного, так жорстко говорить Писання. Що праведник, він дбає про своїх рідних, про своїх близьких. Він навіть дбає про своє майно. Є написано в притчах, 12 розділ, 10 вірш, що піклується праведний і життям худоби своєї. І в тому він переживає, щоб худоба поїла, попила, щоб вона була в чистоті, щоб вона була в безпеці. Праведник дбає про це. Він дбає багато про що. І тут є не все так легко і просто. Ну про що, мов Павло, ні про що не турбуйтесь. І Ісус говорить то саме. Він говорить в Євангелії від Матвія, 6 розділ, 24 по 34 вірш. Каже такі слова, особливо 25-й вірш. Інтересно, каже, через те вам кажу, не журіться про життя своє. Що будете їсти, що будете пити, і ні про тіло своє, в що зодягнетесь, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Каже так само, не піклуйтесь, не турбуйтесь про це. Ні про одежу, ні про їжу. Що мав на увазі наш Господь Ісус? Про що говорить нам апостол Павло? Ні за що не турбуйтесь. Що саме вони мали на увазі? Це слово, як те, що сказав Ісус, і те, що сказав Павло, не турбуйтесь, не журіться, не переживайте, воно має такий самий корінь, то слово, як написано в Євангелії від Луки, 18 розділ, 1 вірш, де говориться про те, що вдова прийшла до судді. І там сказані такі слова. Треба завжди молитись та не занепадати духом. Це слово, яке говорив Господь Ісус і яке говорив Павло в посланні до Філіппян, воно має в собі зміст не те, щоб нічого не робити, а те, щоб не панікувати. Це слово можна так само перекласти, як слово каже, не панікуйте, не тривожтеся, не їжте себе, не впадайте у відчай або не занепадайте духом.
Це говорить наш Господь. В Біблії є дуже багато слів. Від книги «Буття» до книги «Об'явлення» Господь говорить такі слова «не бійся». Слово «не бійся» для нас воно може багато чого означати, але для нас важливо знати, що Господь вкладає в зміст цього слова «не бійся». Це говорить про те, не панікуй, не впадай у відчай, не впадай в розпач, не їж себе тим, що буде завтра. Не їж себе тим, що буде післязавтра. Що буде з економікою, що буде з землею, що буде з тим чи іншим, що буде з моїм особистим життям. Не їж себе, не панікуй. Цьому нас вчить Господь. І коли Ісая говорить, не бійся, я є з тобою. Це не значить про те, що треба просто сісти і нічого не робити. Потрібно робити, потрібно йти на роботу. І працювати краще, чим працюють інші. Це не значить, що не треба садити город, в кого він є. А треба садити його так, щоб він був не гірший, чим у тих, хто тебе оточує. І треба добре працювати. Но слово «не бійся» це означає «не впадай у відчай», «не занепадай духом», «не впадай в депресію», «не впадай в тривогу». Бо Господь є з тобою. Сьогодні прекрасна була проповідь переді мною. І я так само готувався сьогодні до цього слова, думав, щоб сказати перед молитвою. І так само Псалом 22, уявляєте? Я його над ним думав, і щось потім прийшло на серце його відложити. Тому що у Бога був план, щоб він був сказаний з інших уст. Слава Господу! Один Дух, один Господь є з нами, який хоче нам щось сказати. Слава Господу! І Господь завжди говорить нам, не бійся. Це значить, не панікуй, не впадай в страх. Працюй, прикладай зусилля, роби, що може рука твоя, по силі твоїй. Прикладай зусилля до самого кінця. Бо Царство Боже береться силою. Перемога – це є результат нашої сили, прояву нашої віри, нашої настойчивості, нашої такої твердої невідступності. Каже до Ісуса Навина Господь, каже, будь твердий і непохитний. Це нелегко. Це потрібно немало приложити сил. Але вони будуть мати велику нагороду. Вони принесуть прекрасні результати. Принесуть результат перемога. Господь буде прославлений, а диявол буде посоромлений. Слава Господу! А свідки, які дивляться навколо нас, будуть здивовані і скажуть, жив Господь. Оце то, до чого нас кличе Господь, коли каже нам, не бійся. Отакий результат буде в нашому житті. Коли Ісус Навин послав 12 розвідників в обіцяну землю, вони прийшли, і вони були два рази здивовані. Двома речами вони були здивовані. Перше, вони були здивовані плодами, які там росли. І кажуть, дійсно, то є земля, яка тече молоком і медом. Але вони були також налякані. Вони були перелякані тим, які там живуть люди, які там мури і яке там зло. І які вони є в очах тих людей. Вони зробили одну велику помилку. Вони міряли себе очами тих людей, а не очами тих, хто покликав їх іти туди. Вони міряли себе очами синів Єнакових. Це були велікани, це були здорові люди. Я кажу, що сьогодні відкопують скелети людей по 4-5 метрів висотою. То є правда, і Біблія говорить, що були такі люди. Були такі люди, і ізраїльтяни з ними зустрілися там в обіцяній землі. І каже, ми були в їхніх очах, як сарана. Каже, можливо, вони зустрілися з ними. І ці подивилися, великани на них, може, нагнувся до них. І каже, ух ти, який маленький, як сарана. І в них дух впав. Вони занепали духом, вони зламалися, і вони не ввійшли в обіцяну землю. Вони на собі принесли цей дух страху, дух відчаю. Вони впали в такий переляк, що розповсюдили на всіх. Смілива людина. По-перше, вона буде благословена Господом, і саме благословена є тим, що навколо неї люди будуть мати цю благодать, отримати цю сміливість. Тому що коли діє смілива людина, інші, бачачи її, вони так само отримують цю сміливість, вони так само стають сміливими. Нам не потрібно впадати у відчай і лякатись. Книга «Об'явлення», 21 розділ, 7 вірш, говориться про тих людей, які не підуть у вічність, які не увійдуть в Єрусалим. І є написано саме перше слово, які люди, написано «алякливим», а потім «невірним». Лякливим. Ті, які впали у відчай, ті, які перелякалися, подібно до ізраїльтян, в які війшли в Ханаан подивитись.
Так само ми в нашому житті можемо подивитися і гоніння, позбавлення якихось благ матеріальних, можливо, смерть, можливо, сумне життя. І люди лякаються. Нам не потрібно лякатися цього. Воїнів, послів та царів того часу вчили багатьом речам. Їх вчили добре писати, їх вчили добре воювати, їх вчили виживати, їх вчили, як поступати в різних обставинах, але ще їх вчили одному. Кожного воїна, посла або царя вчили з дитинства не панікувати. Їм вкладали в серце, кажуть, якщо ти почнеш панікувати від того, що ти не розумієш, що відбувається, від того, що ти переживаєш, як воно буде далі, від того, що ти не знаєш, чи пройдеш ти це, чи ні, то краще не стане. Як хтось, один мудрий чоловік, сказав такі слова: коли мені тяжко, я завжди нагадую собі, якщо я здамся, легше не стане. А другий чоловік сказав такі слова: навіть якщо я не розумію, що зараз відбувається в моєму житті, я все одно говорю собі, продовжуй довіряти Богу. Навіть якщо ти не розумієш, що відбувається в твоєму житті, продовжуй довіряти Богові. Тому що якщо здашся, краще не стане. Ворог порадується. Люди занепадуть духом, які подивляться на тебе. І Господу не буде тої слави. Бог завжди буде мати славу, але не через моє життя. Тому завжди будемо тверді духом. Ніколи не будемо панікувати. Сам Ісус повелів не панікувати. Воїнів, послів і царів того часу вчили так. А Ісус своїх послів, своїх воїнів і своїх царів, тому що ми царське священство, так само вчить. Не панікуйте, не занепадайте духом. У усіх обставинах, які приходять в наше життя. Природних, воєнних і економічних лих. Нам не треба боятися. Вони прийдуть. Кажуть, що кожних 10 років в Америці упадок економіки. Падають ціни на житло, з роботою починаються різні трудності і багато чого, і дехто починає панікувати. Казав один доктор, який, у якого є пацієнти, банкіри, бізнесмени, ігроки різні на різних біржах, брокери. Каже, вони мої клієнти і лічаться. У мене, я їхній сімейний доктор, він не називав їхніх імен, але він каже, коли починається криза, у них у всіх сердечні приступи. У них у всіх починається паніка, безсонниця, вони починають мінятися на обличчі, вони худнуть, у них починається, як і що буде далі. Що буде з нашими грошима? Що буде з нашим майбутнім? Ми вложилися туди, ми маємо то. І вони просто і знімагають від тої паніки, від тих переживань. Кажуть люди, буде великі землетруси. Буде землетрус в Сіетлі, буде цунамі в нашому краї, Каліфорнія скоро розвалиться, там щось згорить. Різні слухи такі йдуть, різні слухи, деколи бувають правдиві. Ну що нам робити з того? Переживати? Сидіти і думати, панікувати? Каже Ісус такі слова: як ви про війни почуєте і про воєнні чутки, не лякайтесь, бо статись належить тому. Нам не треба цього лякатися. Статись належить тому. Тому коли ми будемо чути ці речі, вони будуть йти в наше життя, ми будемо їх боятися. А будемо їм сміло говорити, належить цьому статися. Чого ми ще не маємо боятися? Нашого останнього ворога. Знаєте, у нас є перший ворог, є другий, третій, четвертий, п'ятий. Їх є багато. Написано, утікайте від всякого роду зла. Та, напевно, якщо все зло перерахувати в якусь таблицю, зложити, це буде дуже-дуже багато книг. Ну, є останній ворог. Хто він є? Нагадайте. Смерть. То є наш останній ворог, яка буде колись кинута в озеро Огнене. То знаєте, що в нашому житті вона вже не існує. Слава Господу. В нашому житті вже смерті нема. Я можу сміло сказати, що віруючий, він більше не помирає. Він просто переходить із життя в життя. І написано в посланні до римлян, що ми переходимо із віри в віру, із слави в славу, а і також ми можемо додати із життя в життя. Просто із земного дочасного в життя вічне. Сам оцей переход, оцей перелом, він не зовсім приємний. Але ми повинні твердо знати, що смерть, як ворог, є переможений. І ми
не маємо її боятися. Апостол Павло – це взагалі чоловік унікальний. Він говорив такі слова, що смерть для мене – то є надбання. То є як лотерея з великим виграшем. То є як якийсь дарунок. І каже, я не знаю, що вибрати. Каже, я хочу і жити, і хотів би вже відійти. Знаєте, така здорова позиція. І то, і друге. Знаєте, нам треба настроїтись точно так само в своєму житті. Нам треба підкоректувати свою віру, як є люди, які ставлять на місце те, що з місця зійшло. Наприклад, хіропрактори, масажисти, вони ставлять, коли кістки там зійшли. Дуже часто в Америці, напевно, серед нас кожен другий із спиною має проблеми, бо працюємо там, і вік. Є люди, які вміють поставити його назад, виставити, щоб він назад зайшов. Є люди, які голос ставлять, які працюють з вокалом, і кажуть, ти гарно співаєш, але тобі треба трохи виробити голос, тобі треба на місце поставити голос. І такі, колись почув такий вислів, голос поставити. От людина має талант співати, але треба чуть-чуть поправити. Ви знаєте, наш Господь, наш вчитель, він щось робить інакше, ставить на місце, віру нашу поправляє. Нам треба дещо ісправляти. Каже Яків, серця ісправте двоєдушні. Знаєте, де коли серце роздвоюється, його треба назад. Коли ми читаємо «Слово Боже», ми бачимо і знаємо, як це зробити. Інструкція. Як це зробити в своєму житті. Через людей Господь може. І нам треба поставити часто баланс між смертю і життям. Павло каже, я хочу і туди, і жити хочу, і у вічність вже хочу. У вічність треба для цього життя. Щоб молитися ще за когось, щоб проповідувати, щоб дітям своїм помогти, щоб для церкви якесь благословіння було, бо у вічності вже того не зробиш. А якщо треба і відійти в вічність, якщо мені скажуть, доктор з сумним обличчям скаже, ви знаєте, я для вас маю неприємну вістку. У вас хвороба, вже все. То що віруюча людина, повна Духа Святого, скаже? Ха. Дві речі. По-перше, Господь сильний зцілити. Амінь. Ніколи не будемо принижувати Божу благодать. Тому що Господь сильний зцілити. Господь сильний смерть передвинути. Смерть, вона може бути, як якась зла собака в наше життя вчепитись. Я пам'ятаю, колись я дивлюся на одну дитину, в Україні було, напав пес. Він невеликий був. Але я бачив, що дитина була сильно перелякана, і той пес на неї гавкав. Я був набагато більший, я підійшов до того пса, топнув на нього, прогнав його, і пес втік. Тож так само смерть і наш Господь Ісус Христос. Смерть може вже підійти, але Ісус може подвинути її, сказати, відійди, відпусти, слава Господу. І я знаю, що серед нас є люди, які вже були при смерті, яким вже вирок підписаний рукою доктора, чи ще там якимись речами, але живуть по сей день, слава Господу. Тому що у Бога є велика сила. Він каже, я маю ключі від ада і смерті. Є написано в книзі «Приповісті Соломона» такі слова. Притча 14 розділ, 32 вірш. «Безбожний у зло своє падає, а праведний повний надії і при смерті своїй». Слава Господу! «Праведний повний надії і при смерті своїй». Нас на Західній Україні в одній з областей був один брат, який мав сильне помазання. Він молився за хворих. Це було в 50-х, 60-х роках. І прийшов час, уже от в 90-х, він вже зістарився і вже, можна сказати, ситий днями, помирав. І коли до нього прийшли з ним, за нього помолитися, якби з ним попрощатися, і той, хто прийшов один з ним попрощатися, і каже, ти знаєш, у мене якась хвороба, мене так мучить хвороба, а той брат каже, нагнися до мене, я за тебе помолюся. Положив на нього руку, лежачи на своєму ліжку, помолився і сказав, Господь, зціли цього чоловіка, і Бог його зцілив, слава Господу. При смерті, а помазання діє. Ви знаєте, і не один чоловік уже був готовий відійти у вічність, а Господь його дні продовжив. Слава Богу! А якщо і не так? А якщо і не продовжить? А якщо і не скаже смерті відійди, а скаже роби свою роботу? Ви знаєте, через секунду після того, як земне життя наше припиниться, зразу починається нове. Зразу починається інше життя, де вже не буде ні боротьби, ні болі, ні плачі. Слава Господу!
Нам саме головне не боятись, нам саме головне вчити себе. Нічого не бійся, нічого, ні від чого не панікуй. Що би не прийшло в наше життя, будемо пам'ятати, що Він є наш Господь і Він є наш пастор. І хай йому буде слава навіки. Амінь. Схилимо коліна, помолимося. Слава тобі, Господи. Слава тобі, Боже святий. Благословляємо Твоє ім'я. І дякуємо Тобі за все. Боже, хвала. Боже, слава Тобі і честь. Святий і праведний Боже. Ми благословляємо сьогодні Твоє ім'я. І дякуємо Тобі за благословенний, благословенний час. Алілуя. Дякуємо Тобі, Господь, що сьогодні Ти був з нами, Господь. І Ти є наш Бог. Ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе. Слава Тобі, Господи. Алілуя. Хвала. Хвала Тобі і слава наш, Господи. Алілуя. Ми благословляємо Тебе, Господи, ще раз, Господь, за благодать Твою, за слова віри, які Ти сьогодні говорив до нас, які Ти говориш до нас постійно. Ми дякуємо Тобі, що сьогодні відкрите джерело для омиття гріха, що сьогодні відкриті джерела, щоб знати Слово Твоє і знати істину Твою. Алілуя! І ми просимо Тебе, благослови нас, щоб ми прагнули до цих джерел, прагнули, як олень прагне до потоків, як говорив Давид. Благослови нас, Господь, і пішли в наше життя спрагу по Тобі, пішли в наше життя сильне бажання шукати Тебе, Боже. Благослови, хай Дух Святий сьогодні пішли для нас голод, голод по Слову Твоєму і істині Твоїй. Голод по тому, щоб жити по істині Твоїй. Благослови нас, Господь. Благослови сьогодні кожного, хто страждає і мучиться в тілі своєму від хвороб своїх чи сімейних обставин. Боже, яви Твою милість і поможи. О, Господь, ми дякуємо Тобі за все, Боже. Благословляємо Твоє святе ім'я і просимо, дай сьогодні укріплення і силу кожному із нас. Зціли сьогодні кожного, хто є немічний, хто мучається від тої чи іншої хвороби. Уздоров, будь ласка. І благослови, Боже, дякуємо Тобі за це благословенне служіння. Благослови нас, Господь, далі в ім'я Ісуса Христа. І хай буде Тобі слава навіки, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава по віки. Амінь. Слава Господу, брати і сестри! Наше служіння наступне буде у п'ятницю, ми будемо мати на 7 годину вечора і на 10 годину у нас будуть молитви. І в неділю на 10 ранку і на 6 вечора у нас також будуть служіння. В суботу в парку на озері Вілдернес буде парі, буде наша всі дільниці, як об'являлося, що для всієї церкви на озеро Вілдернес, я так поняв, з 10 години чи 12? З 10, так що... Будь ласка, велкам усі. Також ще є записки, помолимось. Помоліться за моїх дітей Сергія і Олександра, щоб Господь явив їм свою милость, поставив їх на істинний путь, щоб вони служили Господу і приносили плоди з любов'ю, мама. Брати і сестри, подякуйте Господу за милість, яку Господь явив над моїм внуком. Дякую, сестра, в Господі. Дорога церква, брати і сестри, помоліться за мою дочку. Їй завтра будуть робити операцію, щоб Господь благословив руки врача і укріпив її здоров'я, мама. Якщо можна, підійдіть, хто цю записку написав. Дорога церква, прошу помолитися за щасливий переліт чоловіка та дітей з України. Щиро дякую, паньків Надя. Будемо молитися. Помолимося також. Сьогодні я говорив з нашим старшим пастором, братом Степаном. Він передавав привіт церкві і каже, що вже наступний вівторок буде вдома. Тобто в понеділок він вже буде відлітати. А завтра вони будуть на Донбасі, в тій зоні якраз, де була війна і недалеко, де продовжується війна. То ми помолимося ще сьогодні, щоб Господь їх зберіг там від всякого зла. Він зустрівся з нашою місіонерською групою. Може, ще в когось є нужди, то ви заявіть, ми помолимося. Помолимося за дітей.
є за нужда. За дружину, за сестру Рузю. Помолимось. Є нужда, помолимось. Давайте піднімемо голос молитви за ці. Боже, дякуємо Тобі за все добро, за всі благословіння і милості. Дякуємо Тобі, благословляємо Твоє ім'я святе. Хвала Тобі, Боже, і слава. Господи, ми несемо до Тебе ці нужди. Господи, просим, змилуйся і благослови. Боже, дай, щоб ця операція пройшла успішно. Ми просимо Тебе, благослови. Ми просимо Тебе за цих дітей, за синів, яких просить мама, щоб вони служили Тобі і приносили плоди. Благослови усіх, хто буде повертатися з України, хто буде повертатися із дороги. Благослови, ми просимо Тебе, хто їде машинами, додому вертається, хто буде літаками вертатися, благослови і збережи. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за все. Ти бачиш нужди, які називалися, за зцілення. Благослови і уздоров тих, хто нуждається в уздоровленні. Благослови, ми просимо Тебе, хто має інші нужди. Благослови нашу місіонерську групу і нашого пастора, брата Степана. Благослови їхню подорож завтра в на Донбас. Благослови і збережи їх від всякого лиха, Господи, від всякої біди і злих людей. Збережи в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за все. Ти чув нужду кожного, хто заявляв, що в нього є потреба. Ти знаєш її, і в Тобі є сила допомогти кожному. Благослови і змилуйся. Благослови нас, Господь, надалі. Розпусти нас з миром, і хай буде слава Тобі. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь. З миром Божим.